Раніше в амбулаторії сімейної медицини номер 14 працювало 3 лікаря, а її площа становила не 200 метрів квадратних, як зараз, а лише 50, що давало змогу обслуговувати тільки 5 тисяч пацієнтів, розповідає головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Микола Медвідь. Останній раз ремонтні роботи там проводили у 2013 році, і то за кошти працівників. Сьогодні, після проведення капітального ремонту, ситуація в амбулаторії змінилася. Взагалі, амбулаторія це функціонує з 2011 року. Можливо, ви пам'ятаєте, в 2013 році коштом працівників були проведені ремонтні роботи. В зв'язку з тим, що та організація, які були надані у оренду, решта приміщень його не використовували, ми вийшли з пропозицією, з проханням до міської влади про виділення нам решти приміщення. Наша просьба була почута. Виділені кошти 1 400 000 гривень. В результаті з 3 дільниць, які були до капітального ремонту, тут буде розташовуватися 8 дільниць сімейного лікаря. Кількість населення, яку амбулаторія обслуговуватиме, також зросла разом із її площею та числом лікарів. Плюсом є те, що місцевим мешканцям не доведеться добиратися до інших поліклінік, адже тепер своя працює одразу під боком. Раніше ми обслуговували близько 5 тисяч населення. На сьогоднішній день ми маємо можливість обслуговувати до 20 тисяч населення. В амбулаторії працює близько 8 лікарів, 8 медсестер, маніпуляційна медсестра. Є процедурний кабінет, де хворі можуть отримати всі ін'єкції, призначені лікарем, зробити аналіз крові, сечі, електрокардіограму, визначити рівень цукру в крові. Амбулаторія розташована дуже зручно для пацієнтів, всі будинки знаходяться поруч. Це економить кошти мешканців, час затрачений, щоб добратися до другої поліклініки. Амбулаторія відповідає усім сучасним вимогам, каже завідувач амбулаторії. Кожен лікар, забезпечений комп'ютером, електронним реєстром хворих, має можливість доступу до інтернету. Також тут працює електронна черга. Завдяки цій амбулаторії, по-перше, розвантажується черга, зменшиться кількість пацієнтів в поліклініці на Купчинського. Тут раніше обслуговувалося близько 5 тисяч людей, зараз може бути 20 тисяч людей. Вільні приміщення, які були не задіяні, відремонтовані. Тепер тут може працювати 9 медичних працівників. Люди можуть пройти первинне медичне обстеження. Крім того, планується, що будуть залучатися фахівці спеціалізовані, які будуть працювати по окремих годинах згідно графіку, який буде оприлюднений для людей. І вже працює система електронного запису до лікаря, також інформація про пацієнта в електронному режимі буде збиратися. Найближчим часом планується доробити подвір'я при вході в амбулаторію, аби воно відповідало медичному закладу.